Шлях до професійного успіху, до обрання професії для людей з обмеженими фізичними можливостями ускладнений не лише вадами здоров'я, але й соціальними та психологічними проблемами. Одним з напрямків комплексного вирішення цих проблем є професійне навчання інвалідів робітничих професіям у спеціалізованих реабілітаційних закладах відповідно до програми «Діти – майбутнє України». І на даний час в нашій Україні існують такі заклади професійно-технічні, як Житомирське професійно-технічне училище, технікум-інтернат в місті Лютіж на Київщині і також Євпаторія. Можна здобути професію за 9 напрямками. Це і бджоляр, і перукар, і оператор комп'ютерного набору, секретар керівника, вишивальник, різьбяр по дереву, тобто перелік досить такий великий. Професію можна здобути в Кам'янець-Подільському технікуму-інтернаті. Це бухгалтерський облік, економіка підприємства і соціальна робота. Документи приймаються з 1 по 20 липня. При вступі потрібно буде здавати екзамени. Це українська мова, історія України і математика. До вищесказаних навчальних закладів приймаються особи – інваліди 1-3 групи працездатного віку з 15 років, які не мають професії або через інвалідність не можуть працювати за раніше набутою професією. Як же потрапити на навчання? Інваліди мають звернутися до нас в управління, де ми робимо, ми надамо потрібний перелік документів, де вони пройдуть медкомісію, а потім ми вже формуємо справу і направляємо до нашого департаменту, звідки приходить офіційна відповідь, що інвалід має проходити цю професійну реабілітацію в даному закладі. Професійне навчання, проживання і харчування здійснюється все за кошти державного бюджету України. Тобто все це безкоштовно. Додаткову інформацію про правила прийому, направлення до центрів професійної реабілітації та перелік необхідних документів можна отримати в Управлінні праці та соціального захисту населення міста Коростеня.